ФБР почало розслідування самогубства американського мільярдера Джефрі Епштейна, якого звинувачували в сексуальних зв'язках з неповнолітніми. Як він міг накласти на себе руки у в'язниці та ще й під суворим наглядом? Дмитро Анопченко з'ясовував деталі. Цю людину на Уолл-стріт називали «Великим Гетсбі», адже він володів мільярдами, але його біографія і бізнес, зокрема реальні цифри заробітків і капіталу, були оповіті таємницею. 66-річного Епштейна вважали одним з найуспішніших фінансових менеджерів Америки. З ним товаришували зірки, політики та президенти. Але 6 липня, після прибуття до Нью-Йорка з Парижа, його затримали за звинуваченням у торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації. Слідство стверджує, Епштейн налагодив цілий бізнес із вербування неповнолітніх дівчат, яких піддавали сексуальному насильству. Молодші жертви було лише 14. Понад 10 років тому Епштейн вже фігурував у справі про секс із неповнолітніми. Але тоді йому вдалося вийти сухим з води. І багато хто вважав, можливо, і зараз викрутиться, найнявши зіркових адвокатів. Втім, все змінили новини із в'язниці на Манхеттені. Цими вихідними Епштейна знайшли мертвим у своїй тюремній камері. Американська преса сьогодні пише, мовляв, у цій справі дуже багато дивних деталей. У в'язниці в нью-йоркському Манхеттені за Епштейном встановили особливий нагляд, так званий «Suicide Watch», коли за арештованим 24 години на добу стежать відеокамери. Але незадовго до смерті нагляд раптово зняли, тому ніхто не знає, що насправді відбулося в камері. Самогубством свого підзахисного здивовані навіть адвокати просять це розслідувати. Що вже казати про журналістів, які чекали сенсаційних показів мільярдера? Чекали, що він почне здавати своїх впливових друзів, які теж могли бути співучасниками сексуальних злочинів. А дружив Епштейн з багатьма з американської еліти, позаочі називаючи своїх приятелів інвестиціями та страховкою. Зокрема, він часто позичав свій літак Біллові Клінтону та Кевіну Спейсі, дружив навіть із президентом Дональдом Трампом. Часто бував у нього на ранчо. Втім, глава держави зараз каже, вже 15 років, як вони посварилися. У цій ситуації самогубство затриманого мільярдера багатьом вигідне. Але чи було воно добровільним, якраз і з'ясовуватиме ФБР. А французький держсекретар Марлен Шьяпа сьогодні заявила, вимагає почати розслідування діянь Епштейна вже і у Франції. І вважає, його смерть не повинна позбавляти жертв правосуддя, на яке вони мають право. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».